Мережа благодійних місцевих організацій «Карітас Україна» святкує 30-річчя. З цієї нагоди організувала зустріч представників та директорів місцевих організацій «Карітасу», «Карітасу Інтернаціоналі», «Згодстей» з ООН та гуманітарних платформ і організацій. Участь у панельних дискусіях взяв також апостольський нунцій в Україні Вісвальдас Кульбокас та отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав. Він подякував мережі «Карітасу» за діяльність, а також наголосив, що партнерство – це ключ до стійкості та перемоги. 14 мільйонів людей були змушені покинути свої домівки. І тут досвід розвитку і служіння «Карітас Україна» став безцінним скарбом, який допоміг навіть іншим гуманітарним інституціям дати адекватну відповідь на цю найбільшу гуманітарну кризу у Європі після Другої світової війни. І ця криза не здегенерувала в катастрофу. І дійсно, ніхто не помер в Україні з голоду, з холоду чи з інших гуманітарних причин. Під час дискусії говорили про локалізацію в умовах затяжної війни, пошук довготривалих рішень, а також про міжнародну підтримку, партнерство та майбутнє організації. «Карітас Україна» вона якраз є таке дуже гарне об'єднання. З одної сторони, це є практична любов для ближнього, цей вияв колективний такий. А з другої сторони, це спільнота. А з третьої сторони, ми насправді стараємося будувати, робити все в якнайкращий спосіб. І для того ми стараємося дбати про те, щоб ми були правильно вишколені, щоб ми трималися добрих стандартів в тій допомозі, які ми надаємо. «Карітас» буде далі розвиватися. Перед нами є, насправді, ми зараз живемо дуже глибоко в нашій місії.